Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Нещодавно відбувся чемпіонат Європи з тхеквондо, і наша спортсменка з Дніпра стала шестиразовою чемпіонкою Європи. І сьогодні вона в нашій студії. Це Катерина Мироненко. Катя, дякуємо, що ти прийшла сьогодні до нас. Будемо говорити про ті досягнення, які далися нашим чемпіонам, нашим спортсменам. І саме такі великі досягнення призводять до того, що українцями починають пишатися усі люди, які нас знають, і ті, хто не знають, якраз дізнаються про те, що ми можемо. Я тебе вітаю. Вітаю команду нашу, тому що наша команда вже не перший раз показує такі результати, але цього разу не було ще такого. Це вперше. Шестиразова чемпіонка ти стала, і ці досягнення можна вважати найкращими. Так? Для тебе особисто. Так, напевно так. От, на цьому чемпіонаті було складно, бо трошки треба було перевчитися до іншої техніки. Були дуже достойні, дуже високий рівень спортсменів. Приймало участь, здається, 32 або 33 країни. 33 країни, 33 країни. Ми, українці, стали найкращими. Ти знаєш, так. Аж прямо в душі так загорілося. Так багато було для цього зроблено. Моїм особистим тренером для мене дуже багато. І тренера збірної теж у нас були збори, ми тренувалися, готувалися. І Україна показала дуже гідний результат. Збори де були? На Драгобраті, в Карпатах. Це ти спочатку в Карпати, а потім в Люблін поїхала, так? Люблін приймав усіх спортсменів з усіх 33 країн. Так. І це, можна сказати, що таке було сімейне свято, так? Спортсмени приїхали, спортсмени там якийсь час перебували, жили, тренувалися. Чи познайомилися ти там з спортсменами з інших країн? Щоб прям познайомитися, ні, але були спортсмени, яких я бачила до цього на виїзних змаганнях в Нідерландах, у Римі. То просто привіт, там так і все. Тобто так друзів не знайшлося. Ну не так, як коли олімпійці кажуть, олімпійський, коли збирається загалом увесь склад, то вони там живуть і вже спілкуються між собою довший час. Поки мені настільки ще знайомі, але я думаю, що багато попереду. Ну, звичайно, так. Хто був найсильніший, на твій погляд? Які країни можна вважати одним із кращих? Окрім України. Особисто, чи? Я так вважаю, було дуже багато. Всі країни були достойними. З кожної країни їде лише два номера з категорії. Це два найкращих, які ділять фінал. До фіналу треба ще багато пройти, тому це топи. Там збираються саме топи, саме професіонали. Я вважаю, що дуже сильною країною була Польща на цих змаганнях. Ще італійці мені сподобались, та норвежці. У кожного буде своя думка з цього приводу, але як я побачила, то для мене це було дуже-дуже-дуже добре. Було в кого повчитися, можливо, ще чомусь, так? Адже все життя ти намагаєшся вдосконалювати свою техніку. Ти сказала, що цього разу тобі було складніше, тому що доводилось трохи змінити в тій звичній твоїй категорії, так? В тих звичних елементах. А що ти змінювала? Треба було трошки швидше працювати, трошки інша техніка. Треба було це поміняти, рухи по даянгу, тобто це переміщення. То треба було трошки так шевелитися. Але це тобі дало кращий результат. Бачиш, ти на вірному шляху. Мабуть, це і те, що було багато тренувань, воно дає кращий і кращий кожного разу. І ти змінюєшся, і змінюєшся так, що набуваєш кращого досвіду. Скажи, будь ласка, ось зараз ми бачимо ці світлини, Україна перша, командний збір. Як показала себе Україна в командному зборі і особисто ти в особистих своїх результатах? В особистому спарингу у мене друге місце. В командному розділі спецтехніка, це коли ми стрибаємо висоту по дошках, у нас теж друге місце. Перше зайняли полячки. Вони стрибали усі 5 ударів, ми попали 4. В трибали поступилися лише. Бо дуже сильна була команда, дуже-дуже добре вони підготувалися, це було неймовірно. І в командному спарингу у нас перше місце, у нас було 3 виходи, і, здається, було 10 або 11 країн в категорії. Тобто з 11 країн в категорії ми стали першими. Кому ти поступилася цього разу? У фіналі я поступилась українці теж. З тобою, та, що їхала з тобою, так. Ти вдвох
так, в їхали, категорії, так. І в одній категорії, виходить, вона трошки більше набрала балів, так? Так. Угу. А чому, як ти думаєш, чого тобі не вистачило? Ну, трошки все ж таки не вистачило, так. Але над цими помилками ми попрацюємо з тренером і є куди рости. Ну, наступного разу ти вже, я думаю, будеш першою, так? Так, сподіваюся. Коли в тебе вже були перші такі от в твоєму особистому, в особистих твоїх змаганнях перші місця? Так, були. В 23-му році в Італії я зайняла перше місце. От, і в особистій спецтехніці, і в особистому спарингу. Угу. От ми бачимо всі ці медалі, вже така велика кількість їх зібралася. Якою ти пишаєшся найбільше і яка тобі далася найскладніше? Сказати, що якась з них далась найскладніше, я не можу, тому що кожні змагання, вони складні. Просто зараз я, наприклад, можу сказати, ну, в 21-му році мені було не так складно, наприклад. Бо це було відносно давно. От, а саме свіже таке. Да. Бо здається, що ну так, дивлячись назад, ну так, було складно, але зараз мені здається було складніше. Ні, кожні змагання, вони складні, як перші. Кожен раз я приїжджаю, хвилююся, як перший раз. Треба зібратись, так от до ладу все докупи, так зібратись і все, як в перший раз. Завжди. Я пишаюсь усіма цими медалями. От, ось ця, це саме найперше золото з Європи. Ось, а це останнє. Остання така кругла велика, так, в Любліні. Так. А чому обирають ту чи іншу країну для проведення змагань? Не знаю. Чесно кажучи, ні, не знаю. Наступного року, ну, взагалі-то зараз чемпіонат світу буде, чи збираєшся їхати? Так, збираюсь. Де буде? Я цього теж, на жаль, не знаю. Якось не задумувалась, на це не запитувала. От, і так, збираюсь їхати, буду готуватись, буду дуже добре готуватись, бо треба викладатись на всі 100%. Якщо на чемпіонаті Європи був такий рівень, то чемпіонат світу він ще більший, ще масштабніший, ще більше країн, ще більше спортсменів. Це буде просто... Кать, але ж налаштовуйся, в найближчому часі це станеться? В наступному році. Чемпіонат світу проходить кожні 2 роки. Тобто ти маєш час ще. І тобі можна за цей рік підготуватися і ще, можливо, взяти участь у інших змаганнях, тому що треба тримати форму, так, тримати досвід. І не тільки тримати, а набувати ще більше. І ще є куди рости. Одне діло – це тримати планку, а друге – це підніматися вище, вище. Вище голови не стрибнеш, але треба вчитися та підвищувати свій рівень. Пригощайся чаєм, будь ласка. Дякую. Я хотіла запитати взагалі, як пройшла поїздка сама. Чи складно було перетнути кордон туди і назад, от в Любліні, як взагалі справи там на кордоні? Взагалі все добре. Трохи почекали, але перетнули без всяких проблем, без якихось сутичок, там, запитань зі сторони там, інших країн. От, дякувати нашим ЗСУ, що в такому складному положенні для країни, у воєнному стані, ми маємо змогу виїжджати та давати такі результати. Бо, як кажуть тренери, як казав мій тренер, те, що ми перебуваємо на спортивному фронті. Поки нас захищають на фронті України, то ми захищаємо на спортивному фронті та показуємо ці перемоги, що ми на ділі. Ми робимо діло, а не на словах ми такі патріоти. Кать, а з тобою хтось іще їздить з твоїх родичів чи ні? Чи ти з тренером, чи як ви взагалі перебуваєте? Зі мною їздить моя команда, от, з мого клубу, всі, хто відібрались, мої друзі, от, і тренер. Так, наш тренер обов'язково завжди з нами їздить, бо без неї це взагалі, мені здається, було важко. От часто так спортсмени, які дуже довго тренуються і більшу частину свого життя проводять або на татамі, хто де, так? Ну, якщо зараз про тебе говорити, то це твій спортивний майданчик, де ти більшу частину свого життя проводиш. І, мабуть, в родині тебе не вистачає. І що тобі батьки кажуть? Мабуть, що так, не вистачає, тому що в мене дуже багато змагань. Дуже часто от, за останні місяці я у відрядженнях, скажімо так, от, і мені теж не вистачає. Я теж сумую дуже сильно за ними, за школою. От, так що це ти в якому класі вже, Катя? Я в 11 класі. А тобі треба здавати іспити? Так. Тобі треба готуватися. Як ти це будеш суміщати і чи плануєш спортивну кар'єру? Так, спортивну кар'єру планую, як би це, напевно, не звучало. От, можливо, якось неправильно чи не знаю, але спорт у мене завжди в пріоритеті. От, я
не забуваю про всі інші свої справи, намагаюся все підтримувати от в школі. Там пробні екзамени здаю, з домашнім завданням встигаю, там питаю вчителів, що може треба мені доздати, там таке. Все встигаю, але спорт у мене теж це, ну, головніше, скажімо так. Яку професію будеш обирати? Хочу бути лікарем-реабілітологом. Ну, це якраз можна разом зі спортом і лікувати, підтримувати своїх колег, тому що, знаєш, зараз лікар-реабілітолог, він взагалі в усіх напрямках може працювати, а от якщо ти знаєшся, знаєш, де що в тебе болить, так це потрібно, це дуже добре. Так, то це дуже добре. І так сумістити одну справу з іншою, то це, мабуть, теж буде давати якісь свої результати. Кать, ну і ти, я пам'ятаю, що завжди якось відчувала натхнення після змагань. Як зараз? Це в тебе таке вже багато всього, і ти вже на останніх силах, чи натхнення є на наступні результати? Не знаю, натхнення та мотивація в мене є завжди. Бувають випадки, коли ніби гаснеш, але треба вчасно зібратися та підтримати цю планку, коли не треба взагалі, ну, впускатися, не знаю, розклеюватись. Ні, завжди треба якось тримати себе в цій формі. Тобто є, коли там думки, та в мене не виходить щось, я там сумніваюсь. Це дуже хибна думка, і ні, такого не повинно бути. Бо вони, якщо їх вчасно не відігнати від себе, ні, вони залишаться. І потім, ну там, за день до змагань ще нормально себе будеш працювати. А от за 5 хвилин до виходу все, можна розклеїтися, і ти вже нічого не зробиш. Що ти собі говориш перед виходом? Що я маю це зробити. Що я маю всі шанси, наприклад, виграти цю категорію. Що я маю всі шанси перемогти, взяти перше місце. Там, я ні в якому разі не понижую там статус, не недооцінюю своїх суперниць. Навпаки, я намагаюся себе налаштувати на те, що от я стільки працювала, стільки було зроблено роботи і з батьками, і з тренером, з іншими там спортсменами. Стільки праці, і невже це буде все дарма? Ну, це ж я працювала стільки, і комусь віддати свій труд, я не готова. І ти себе так налаштувала, пішла і показала. Ну, воно справді, бачиш, того варто, тому що інші мотивації, можливо, вони би так не спрацювали, як саме така, що багато було всього зроблено. Коли ти віддаєшся спорту найбільше? В яких це моментах? Чи це тренування? Чи це на змаганнях? Коли ти відчуваєш, що ну так вже віддалася тому? Саме відчуття, коли віддалася, це, напевно, після особистого виходу. От, там, після спецтехніки, там, після спарингу, після тулю, там, таке. Саме після особистого виду програми. Коли ти вийшов в фінал і після фіналу, бо навіть не фінал, просто після спарингу, коли ти програв, допустимо, або виграв, і все, для тебе вже закінчилось. Тебе більше не викликають на килим, все, тоді ти видихаєш там. Або я виклався на всі 100% і там уже результат, який є. Або я не виклався, і от тому я програв. Тобто видихаю особисто я, коли, напевно, в особистому вже все закінчилося. Але потім вже на команду треба заново ще зібратися. Тому взагалі розслаблятися я ніколи не раджу. От. Але у мене саме таке основне, якось я, ну, почуваю себе вільною вже після особистого виходу. А я, знаєш, думала, що може в потягу ти там вже починаєш себе краще почувати, бо це ж адреналін, це ж таке, знаєш, відчуття того всього напруження. А я досі можу бути на емоціях, я така людина дуже емоціональна. Скільки тобі треба часу, щоб перейти вже, знаєш, адаптуватися до інших умов? Ну, я не знаю, напевно. Ну, от коли, наприклад, з таких довгих якихось подорожей ми приїжджаємо, десь 2-3 дні треба звикнути до того, що мені треба до школи ходити, треба ходити на тренування знову. Бо так, коли ми на змаганнях, я тільки в спортзалі цілий день провожу. А коли я повертаюсь, то в мене ще, ну, теж багато таких справ з'являється, і треба це все встигати. Ну, десь, да, дня 2-3, може, і все нормально. Знаєш, я отак дивлюсь на такі різні абсолютно медалі, як вони виглядають. От ті 6 разів, коли ти стала шестиразовою чемпіонкою, так? От чим відрізнялись? Чому вони, бачиш, в кожного змагання є свій знак, свій значок, своя емблема. І кожні змагання відрізняються одне від інших. А ти можеш розповісти, от, що саме тут? Чому тут така емблема, а на іншій інша? От як відрізняються змагання одне від одного? О, чесно кажучи, не знаю. Якось не задумалася з цим питанням, але точно на це є відповідь, але я, можливо, її прям так досконало не зможу дати. От, у кожного змагання є якось свій, скажімо, логотип, свій якийсь малюнок там. От тут з іншої сторони є такий малюнок, ось 50 років тиквондо було у Польщі. От, оскільки... Це саме польському тиквондо. Так, тиквондо, існування Закоріжжя, так. Все, так. А як ти думаєш, чому от в одних країнах так розвинений цей вид спорту, а в інших не дуже? От, хто найбільше намагається розвивати цей вид спорту?
І чому? І як зараз в Україні? Здається, в кожній країні тхе-кво-до розвивається стрімко та в долю можливостей, бо може там, дивлячись, може, від населення, от, від зацікавленості, від результатів, мені щось так здається. Ну, от зараз, припустимо, українська збірна показала дуже гарний результат. Хтось це теж отак побачить, там, по новинам, там, написані статті. І люди теж потягнуться, теж захочуть. Мені залежить це від результату та від праці. Коли видно, як люди працюють та яких висот вони досягають, то вони бачать і думають, ми теж так захочемо, ми теж так зможемо. Знаєш, ну, тхе-кво-до – це взагалі-то класний вид спорту, і він розвиває справді людину. Але є багато інших різних, і зараз такий величезний вибір, можна піти в будь-яку секцію. От, що тобі подобається, ти можеш тим і займатися. Але ж от, як для дівчинки, от як ти вважаєш, наскільки тхе-кво-до тобі допоміг розвинутись? Що саме ти взяла з цього виду спорту, і наскільки ти готова займатися ним усе своє життя? Мені здається, що я можу займатися, і можу займатися довго. От, поки, ну, там, так не можна, звичайно, казати, але поки може не станеться якась травма, яка вже не зможе пов'язати мене з цим спортом. Не думайте про це. От, я сподіваюся, що такого ніколи не буде. От, але поки є бажання і поки є жага, то треба цим займатися, тому що зараз, от коли ти досягаєш піку от своєї спортивної форми, то треба просто пахати і пахати дуже багато. Не можна так, що там, ой, я вже відпрацював ці змагання, ну там, ну ладно, мені ті вже не треба, ці вже були, ну то таке. Завжди треба працювати, завжди. Є змагання, їхати на ці змагання. Там якісь, може, семінари, їхати на цей семінар, на тренуванні теж завжди працювати. То не знаю, завжди треба рухатись в цьому напрямку. Катя, я тобі бажаю того руху постійного, щоб ти себе відчувала завжди отак піднесено, так горіла цією справою, як і зараз ти це робиш. Бо це заряджає мене на це команди. От ви, ну, якщо мені дало як тхе-кво-до, я не знаю, то характер трошки, як то вміти спілкуватися з людьми. Бо мені здається, якщо б навколо мене не було такого соціуму, мені здається, з цим були б якісь проблеми. От, бо я така дуже люблю спілкуватися з людьми. От, і коли навколо є, то можна поспілкуватись, воно вчить дуже багато чому вчить тхе-кво-до насправді. От, і як для дівчинки, так і для хлопців, то це насправді дуже крутий вид спорту. Дуже. Я тобі дуже дякую. Катерина Омаренко сьогодні була в нашій студії. Шестиразова чемпіонка Європи. Пишаємося результатами і твоїми, і нашої української збірної. Дуже хочемо тримати за вас кулачки, щоб в наступному році ви показали найкращі результати на чемпіонаті світу. І знаємо, що ви покажете все можливе. І, Катя, от ти особисто, я впевнена, що ти зробиш усе, щоб в тебе все склалося. І що й підтягнеш свою команду також, тому що ти так от націлена саме на це. Ну і, звичайно ж, завдяки тренерам, завдяки такій величезній роботі команди у вас вдалося і вийшло так зробити, щоб все ж українцями зараз усі пишалися. Я дякуємо тобі. Дуже вдячна теж, так що запросили, дуже вдячна команді, те, що вони теж мене підтримують, що вони в мене вірять. Дуже вдячна своєму тренеру за цю працю і батькам, бо завдяки ось цій сукупності, так всі, хто навколо мене є, то я є тою, ким зараз от я сижу тут, взагалі, це дуже круто. Молодець, Кать. Ну, а ми зустрінемося вже за декілька хвилин.